Арт-терапії останнім часом стали дуже популярними, адже не докладаючи великих зусиль, можна здолати депресію або вийти із кризового стану. А найцікавіше – це те, що такі терапії можна влаштовувати самостійно. Арт-терапия включает в себя, в общем, любое творчество. Это могут быть танцы. Да? Вот некоторые люди, в том числе я, чувствуют себя хорошо, когда пойдут и вытрясут из тела накопившуюся энергию, скажем, на дискотеке, там, на дома. Вы можете потанцевать дома. Это не запрещено. Просто многие люди думают, ну что же я буду заниматься ерундой, лучше я там своими какими-то взрослыми делами позанимаюсь. В том числе вы можете петь, можно петь громко, можно, я не знаю, кричать что-то. Что-нибудь, да, то, что вам нравится. Все, что угодно. Любое творчество в любом виде это способствует улучшению нашего настроения. Та сьогодні ми зосередимо увагу лише на двох арт-терапіях, які ефективно впливають на особистість і відбуваються в нашому місті. Спочатку поговоримо про техніку ЕБРУ. Це вид арт-терапії, коли чоловік знаходить для себе форму і цвіт той, який приводить до самоісцеленню. Вот. Тому, погружаючись в себе, в свою фантазію абсолютно безгранічну, можна використовувати будь-який цвіт, який подобається. Тобто ту форму, яка подобається, щось робити цікаве. То есть это нравится не только детям, но и взрослым. Есть отзывы о том, что подобная техника избавляет, несмотря на то, что вода реагирует таким образом, но избавляет и даже от депрессии, и от различных негативных состояний. Історія цієї техніки досить цікава і механізм дії використовується вже тривалий час, тому про ефективність годі й сумніватися. Техніка ЕБРУ – це древнє турецьке іскусство, яке раніше використовувалось в створенні обложок для старинних книг, тому зараз, якщо роблять ремонт старих книг, то можуть зробити, ну, правда, щось подобне можна зробити, але ніколи рисунок не повторюється, тобто невозможно зробити один і той же рисунок два рази, але можна його запечатліти, він залишиться у вас на віка. В цій арт-терапії використовується спеціально настояна вода, фарби на основі жовчі бика, пензлі та гребені. До речі, вода в цій техніці відіграє особливу та визначальну роль. Вода сама по собі має свойства воспринимать энергетику настроения человека, поэтому вот если, например, человек в плохом настроении рисует, то может не получаться, краска тонет, либо там что-то выходит не так, как хотелось бы. Не менш ефективною є і пісочна терапія, яка вже тривалий час використовується у практичній психології. Пісочна терапія використовується достатньо давно в психології. От, наприклад, такий гуру психології Юнг, Карл Густав Юнг, говорив, що часто руки знають, як розпутати те, над чим тщетно б'ється разум. Тобто, опять же, чоловік, погружаясь в себя и используя разную форму, ну, в общем-то, решает свои внутренние проблемы. Психолог также может в этом помочь, как-то направить, но сам по себе песок имеет интересное свойство заземлять негативную энергию. Ці обидві техніки корисні як дітям, так і дорослим. Адже уважно зосередившись на поставленій меті, відбувається не лише забава і творчість, а й навчання. Дуже добре діє пісочна анімація, в тому числі і БРУ, на внимательність. Внимання, тобто, повинно бути зосередоточено постійно на рисунку. Опять же, мелка моторика, яка однозначно вже підтверджена научними різними дослідженнями, що впливає на умственні способності. То есть даже в плане подготовки к школе очень полезно и мелкую моторику развивать, и внимание, и усидчивость. Юлія вже тривалий час практикує психологію, досліджує психіку дітей та вплив різних факторів на формування особистості. Всім тим, кого зацікавили арт-терапії такого роду, пані психолог запрошує прийти на безкоштовні заняття, які відбудуться 29 та 30 листопада, а також 13 та 14 грудня. Якщо ви не бажаєте розповідати про свої проблеми психологу, спробуйте розрадити себе вдома, адже для цього також є певні методи. Є різні техніки, які ви можете виконувати вдома. Ви можете просто взяти гуашь ваших детей или акварели, просто мазюкать разные цвета на лист. Это тоже способствует избавлению от разных накопившихся там вещей. Вот, то есть цвет, он сам по себе, вот есть цветотерапия, есть двигательная, танцевально-двигательная терапия, то есть они так и называются. Вы можете это делать дома, то есть песок, также он недорого стоит, можно себе там какую-то песочницу завести, просто даже если руками поводить. Ольга Товмач, Андрій Бухач, студія «Барт».